30-річна переселенка з Миколаївщини Оксана Ткаченко нещодавно народила в Тернополі. Жінка розповідає, це п'ята її дитина. Ім'я новонародженій обирали разом з чоловіком. Є дівчинка, потім двійня і хлопчики. Це дівчинка. Три дівчинки і два хлопчика. Разом з чоловіком обирали ім'я. Ну, принцеса Софійка, сама менша і принцеска наша. Коли війни не було, було набагато легше, набагато спокійніше. А коли почалась війна, то тяжко, так, я не скрию цього, і вагітність була тяжка, і переживання. Мене зараз чоловік несе службу, то трошки тяжко. Яна, так назве свою новонароджену дівчинку Валентина Мельник з Кременця. Жінка завагітніла у перший місяць війни. Війна, ну, це стресова ситуація для всіх нас, але ж ми всі маємо надію на швидке її закінчення. Війна не вічна, а діти – наше майбутнє, тому, ну, все ж таки повинні народжуватися. Тому, напевно, зі спокоєм якимось внутрішнім ходила, тому що, ну, майбутнє має бути в будь-якому випадку. Генеральний директор обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук розповідає, у листопаді в порівнянні з попередніми місяцями цього року народжуваність в перинатальному центрі зменшилася майже на 50%. Ми, наприклад, маємо за місяць приблизно 100 пологів. Так, якщо порівняти з минулими місяцями, то ми постійно мали в межах 170-200 пологів в місяць. То ми вже відчуваємо потребу в майже половину падіння народжуваності. Звичайно, що у нас є багато переселенців, які народжують. Це приблизно десь 1/4 всіх пологів кількості, які відбуваються в перинатальному центрі. А в нас вже від початку року народилося приблизно 1800 мамів народили. Ще одною важливою проблемою, з якою зараз стикнемося, це питання оплати і утримання закладу перинатального центру і виплата заробітних плат, оскільки Національна служба здоров'я нам оплачує за медичний випадок і також за пологи. На сьогоднішній день пологи вартують 15 тисяч гривень, тому можна легко порахувати, якщо майже половина пологів у нас буде мінус в місяць, то ці кошти не надійдуть сюди. І, звичайно, стане питання, як його утримати, чи потрібно оптимізовувати. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.